Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні ми цю розмову проведемо разом з моєю колегою Оленою Вострогою. Привіт, друзі! Ну, а нашим сьогоднішнім співрозмовником стане дуже цікава людина, яка останнім часом трошки менше з'являлася саме в українському інформаційному просторі, але від цього не стала менш крутим політичним оглядачем, хорошим журналістом, колумністом, тим більше зараз Костянтин перебуває в Лондоні, тому ми, як ми знаємо, London is the capital of Great Britain. Yes? Surely. Yes. Ukraine is the capital of great people. Great people. Oh, you have such a wonderful pronunciation, very as I see. Very yes. Wonderful. Yes. Oh, good, good, nice. А якщо серйозно, друзі, то Костянтин дійсно взагалі-то сьогодні нашим гостем стане Костянтин Скоркін, політичний оглядач, який, до речі, родом ще й з Луганська, тому з ним буде особливо цікаво обговорити деякі аспекти того, що зараз відбувається, того фарсу, який зараз відбувається на території так званого ДНР-ЛНР. До речі, пропоную нам вдягти навушнички, напевно. Ой, щось вони тут. Ну що ж, сьогодні нашим гостем стане Костянтин Скоркін. Вітаю, пане Костянтине. Ага, зараз Костянтина будуть пробувати набирати. До речі, попрошу, якщо можна, другі навушники Олені, якщо можна, щоб вона теж могла спілкуватися. Так, ми теж зараз тут обладнаємося. Да, от. Ну, а поки я просто два слова скажу, що, як ви знаєте, друзі, з 23 числа по 27 число у нас, взагалі-то, як ви знаєте, будуть відбуватися на окупованих територіях така прекрасна історія, як так звані референдуми. Ну, абсолютний повний фарс, звичайно, який не має нічого спільного з тим, що взагалі в історії називалося слово референдум. Абсолютно, що це насправді просто спроба підвищити, так би мовити, ставки в грі Росії. Але тим не менше, ми зараз все це, власне, і будемо обговорювати з Костянтином Скоркіним. Костянтине, привіт! Чи ти мене чуєш, чи бачиш? Чую, но не бачу. А чому не бачиш? Не знаю чому. Ну, немає у мене на моніторі. А я зрозумів. Добре, а ми бачимо Костянтина, скажи, будь ласка, я так сподіваюся, що бачимо, так? Да? Добре, окей, тут, власне, розберемося. Питання номер один, і саме просте, дивись, я повторюся, як ти, як людина родом з Луганську. Скажи, будь ласка, от ці референдуми, вони зараз, звичайно, я думаю, нічим особливо не будуть відрізнятися від того фарсу, який насправді був, коли він там був, здається, 11 травня 2014 року, що розпочалася перша фаза цього донбаського, по суті, кризи, цієї, яка продовжується до сьогоднішнього дня. З своєї точки зору, який основний, ну, очевидно, для чого це робиться, але все-таки твоя особиста думка, наскільки швидко, я би сказав так, спробують включити оці окуповані території формально в склад Російської Федерації, це відбудеться одразу прямо, чи вони будуть чекати дати 30 грудня 2022 року, типу річниці створення Радянського Союзу, як багато хто говорив. Тобто, як ти собі це приблизно уявляєш і як це приблизно має бути от, з твоєї точки зору? Ну, власне, я не дуже уявляю, як це буде взагалі відбуватись, тому що це, скажімо так, ці референдуми, вони будуть не за планом, так? Бо план був інший, план був у тому, щоб створити Новоросію 2.0, так? Угу. Те, що не вдалося у 2014 році створити зараз. Тобто захопити якнайбільше українських територій та створити там чи квазидержаву, чи одразу приєднати ці території до Російської Федерації. Але зараз вони вже виходять з того, що мають, так? Те, що захопили, те й мають якось оформити, так? Цей захват свій. Цю окупацію. Так. Я просто мені от дуже цікаво зрозуміти одну таку штуку, дивись. Ну, тобто, вже абсолютно очевидно, що Русня це робить ще й для того, щоб там, наприклад, всіх шантажувати ядерною зброєю. Вже багато хто говорив сьогодні, черговий раз Пісков виліз, заявив, що от коли от ми включимо ці території в состав Росії, то, значить, якщо Україна їх буде відвоювати, от тут-то ми, значить, ядерні бомби шандарахнім. Власне, питання таке, дивись, вони дійсно так будуть робити? Тобто, от як це буде виглядати з твоєї точки зору, тому що ти добре знаєш,
знаєш і російську політичну, скажімо так, дійсність. Тому дуже цікаво, як ти собі уявляєш, це от це що? Це насправді ескалація конфлікту? Чи це спроба все-таки всадити Захід за стіл перемовин і, типу, підняття для того, щоб типу посадили? Як ти це бачиш? Чи це от ставка в останні надіжди, Гітлер, 43-й год, після Сталінграда, тотальна війна, Геббельс, от це все? Що це? Ну, немає ніякого тоталкрігу ще, як я це уявляю, тому що російська модель, вона вся побудована на демобілізації населення, навпаки, на мобілізації. Тому я думаю, що це, перш за все, якась певний сигнал до Європи, до Заходу продемонструвати, що ми ось такі отморозки, ми ось такі гангстери пострадянського простору, які демонструємо усьому світу, що ми можемо там застосувати ядерну зброю, що ми вважаємо ці території, які колись належали до Радянського Союзу, це наша земля. Ну, якось так. Тому я не вважаю, що Путін готовий справді бити ядерну зброю. Yes. У той же час, якщо його будуть притискати до стінки, то у той же час він може спробувати цей ядерний шантаж, спробувати якось перевести у дії. Тобто, що ти маєш на увазі? Тобто, дійсно вдарити тактично ядерною зброєю? Як російська воєнна доктрина каже, що можна демонструвати свою ядерну нуклеарну перевагу, там, вдарити по якійсь безлюдній місцині. А, от так от навіть. Наприклад, острів Зміїний, чи десь території якісь, яких мало людей живе. Тобто виходить, що там, крім же ж тактичної ядерної зброї, є ще такі рукотворні ядерні загрози, це наші ядерні станції. І те, що, так, наприклад, вони теж залишаються під загрозою, так. Дуже масовано йде, принаймні, в російських різних телеграм-каналах, саме атаки на те, що українська армія обстрілює. І там готують населення до того, що може бути якась загроза. Ну, тобто виглядає так, що це не просто така, ну, непроста психологічна атака, а це якась явна якась підготовка. Ну, принаймні, мені так здається. Важко зараз якось аналізувати той стан думок, який знаходиться в голові у Путіна. Тому що він відчуває, що він програє цю війну. Але програш цієї війни для нього означає, що він втрачає владу у Росії. І життя, я думаю. Можливо, Путін у своїй, скажімо так, його те, що втримує його на ось у владі, це те, що він такий візунчик, так? Тобто йому все вдається, і тому російська еліта йому довіряє. Але зараз він починає програвати. Тобто уся ця історія з Україною, вона, уся ця війна, весь це вторгнення, воно виявилось невдалим. Невдалим з самого початку, бо була невірна інформація з самого початку, так? Невірний військовий розрахунок, тому зараз його вважають вже хромою качкою. Йому треба демонструвати м'язи, йому треба демонструвати, як він любить, як він там напівоголений скаче на ведмеді. От зараз він займається саме цим. Ну, досить невдало займається, тому що останній його спіч був в такому положенні, принаймні, тіла, що він хапався за стіл і перекошено сидів. От, але це таке. У мене інше питання. Він стара людина вже, але яка намагається вдавати з себе Шварценеггера якогось там. Мачо. 80-х років, так.
Ну, крім того, що, як ви кажете, що він намагається демонструвати, що він візунчик, він ще демонструє, що він безумчик, тому що всі думали, що він не нападе на Україну, а він напав, всі думали, що він не буде мобілізувати своє населення, він його мобілізує. Ну, наступний крок для нього – це що? Тільки залишається, ну, там, шантаж голодом не вдався, шантаж холодом, здається, теж не вдається. О, є ядерний шантаж, оце нуклеарна зброя, так, це… Це останнє? Чим він може? Це останнє, так, це останній так, виклик з боку Кремля, це останнє, що в них залишилось. Бо я побоююсь того, що вони врешті-решт вони будуть такі божевільні, що вони це якось. Ну, от якщо навіть до цього дійде, які сценарії готує Захід, і яка зараз західна риторика, зокрема США, і які йому надходять меседжі, повідомлення, і наскільки вони взагалі його упритомнюють? З одного боку, він демонструє, що він взагалі не слухає нікого, з іншого боку, він розуміє, що це, що Захід намагається якось його вгамувати, так, і він це чує, мені здається. Наскільки це, скажімо, це спрацює, я не знаю. Я, вибач, трошки назад хотів повернутися, пробач, просто от важливе питання, чому? Тому що дивись, багато хто говорить, знову ж таки, щодо цих так званих референдумів, там дійсно нема смислу про них довго говорити, тому що це фарс, який там на три камери буде зняти там на двох-трьох дільницях, як це вже в Херсоні от відбувається, це ми вже там бачили ці кадри. Таке, справа навіть не в цьому. Понятне діло, що ніяких виборів там нема, вони намалюють те, що їм треба, і це не має значення. Я просто, мене цікавить в певному сенсі механізм. От окей, провели вони, умовно кажучи, референдум. Що вони прямо з наступного дня заявляють, що ми забираємо це в склад Росії? От мені просто цікаво. І скажуть, а тепер, типу, якщо ви продовжуєте воювати на цих територіях, то ми, значить, будемо бити ядерною зброєю. Це отак буде виглядати? А якщо Україна не злякається? Ну, грубо кажучи, вони ж нам уже багато разів обіцяли, що от, це вже красна лінія, обстріли території Росії. Ну, а потім після цього ми почали обстрілювати і Крим, і територію Росії, і Білгород, Новгород, там, ой, не Новгород, цей, господи, Брянськ, там, і Білгород і так далі. Тобто, ну, і очевидно, що українська армія не зупиниться. Тобто, що, вони все одно, от саме тільки по цій логіці будуть іти, яких вже все відніють, всі ж так і очікують, що вони так зроблять. Який смисл по цьому йти, чи як це буде виглядати? От як тобі здається? Я не маю жодного уявлення, що буде робити Кремль після цього ось цієї дурниці з референдумами. Взагалі немає ні там, а не взагалі немає ніякої гадки, що буде після цього. Тому що це така імпровізація, бо вони погрожували цим давно, але ніхто не вважав, що це реально буде ось така анексія у такому тупому та примітивному вигляді. Але зараз вони це реалізують. Ну, тобто, це демонстрація Путіна, те, що він може. Ось я можу так зробити і все. Але які наслідки цього будуть, я не маю уявлення, вообще, жодного уявлення, що буде. Бо це якась така наукова фантастика, не наукова фантастика, що тут важко щось уявити. Слухай, от ще одне питання. Знову ж таки, ти як людина, яка добре знайома з російським політичною всією цією дрянню. Ну, тобто, наскільки я бачу, про це всі говорять, що за великим рахунком як? Якщо говорити про саму підготовку там, мобілізації з військової точки зору, то, по суті, ця мобілізація йшла ще з весни. Просто вона була прихована, от і все. Тепер вони просто почали грізти вже всіх. Бо не тільки там військових, не ті, хто мав військовий досвід, просто всіх, кого можна. Але в мене питання таке. Це ж, явно виглядає, це, що зараз відбувається, це вже ніякий не хитрий план. Це тупо, я так розумію, от... Це паніка. Да. Паніка, це немає ніякого плану вже в них. Весь їх план у лютому був порушений. Тобто, що вони. От зараз це імпровізація. Це тотальна імпровізація. Це не тотальна мобілізація, а тотальна імпровізація. Ну, є ще така думка, що Путін мислить спецопераціями. Він дійсно не хотів війни.
він хотів провести спецоперацію, це був бліцкріг. От, і тепер вона не вдалася, він наступні спецоперації продукує. І от якщо мислити такими спецопераціями, то, в принципі, його логіку можна зрозуміти. До чого ця мобілізація призведе взагалі там? Ну, от вплив на суспільство, так. Ну, я казав вже, що уся путінська модель, вона побудована на демобілізації, тому це така, це модель суспільства, у якому більшість населення не залучена ані до управління державою, ані до формування якоїсь візії, куди вона рухається. Тому зараз Путін суттєво порушує оці підвалини свого режиму, бо він намагається створити зараз, знаходячись у такої складної ситуації, він намагається зараз створити таку вже державу фашистського типу, так, яка у якій повинна бути так мобілізоване населення, яке об'єднане якоюсь ідеологією, але у Путіна немає ідеології. Тобто уся його ідеологія – це постмодерністський гібрид з Російської імперії, з Радянського Союзу. Тобто нахватали отовсюду. Але що з цього, як що злепили з цього? Ну, нічого не злепило, нічого. У людей в голові каша. Суцільна каша з якихось окремих слоганів. Ну, вони розуміють там, що там Захід наш, враг, там Україна наш враг. Але це, ну, скажімо так, не та ідея, яка б могла мобілізувати росіян. Ну, просто розумієш, ідея то ідеєю, чорт би собі з ним, але ну, ми маємо реальність таку, тобто я теж, мені дуже не подобаються ті шапкозакидальні такі настрої, які панують в Україні, що, мовляв, та 300 тисяч чмонь, да ми їх всіх закопаємо, да у нас тут пакетів не хватить. Це все, звісно, чудесно, но, але їх набирають саме для того, щоб тримати фронт, це очевидно. І вони туди поїдуть, да, і вони там будуть воювати в будь-якому разі. І от у мене виникає питання, от вони будуть воювати через що? Через страх? Ну тому що тих, у кого зараз набирають, це ті, хто не хотів на війну. Ті, хто хотів на війну, це вони вже там є. Військові з дуже низькою мотивацією. Це одразу зрозуміло було, бо усі, хто мав цю мотивацію, ну вони вже воюють. Тобто оці всі новороси, російські націоналісти, які підтримують путінську політику, бо не всі російські націоналісти підтримують путінську політику, це моя улюблена тема, бо більшість російських націоналістів вважає, що Путін – це лідер багатонаціоналії, а не історії. Навіопії, якщо мені пам'ять не зраджує. Yes, Навіопії, саме так. Тому зараз буде просто яка, ну це, скажімо так, будуть повторюється ситуація, яка була у окупованому Донбасі, коли там хапали усіх та гнали на фронт, і вони воювали, ну скажімо так. І, власне, це ситуація у Харківській області, вона була теж спровокована тим, що там були насильно мобілізовані люди з Донбасу. Зараз це будуть насильно мобілізовані люди з Росії, які теж мають низьку мотивацію. І тому я вважаю, що це був дуже хибний крок з боку російської влади. Ну так, але ж воювати вони будуть. Ну, тобто, давай так скажемо. Вони ну, от будуть, вони, ну як, будуть воювати. Ну, ми зараз усі цитуємо там Кафку та Швейка, бо це, власне, так. То народи, які були мобілізовані свого часу там, у австро-венгерську армію, вони не хотіли воювати за Австро-Венгрію, так? І зараз за Австро-Угорщину, тобто, і зараз також ці народи, які входять в состав Російської Федерації, вони не хочуть воювати за Російську Федерацію. Народи це таке, яке ви маєш на увазі? Буряти, якути? Ну чого, я вон бачив відос, які бодренько грузяться в воєнкомати, ну бухі, звісно, ну тим не менше, а, Михайлович, ля, хіро знає, куди їдемо, ну будемо воювати. Це, але я ж ти ж розумієш, що коли це була ще якась перша хвиля людей, які хотіли заробити грошей на війні. Ні, я зараз вони розуміють, що вони грошей може і зароблять,
Але вони там ж залишать свої кінцівки, а може і своє життя. Ну, це правда. Тобто оцих відморожених елементів суспільства, це ж теж якась, ну, обмежена кількість, не розумієш? Угу. Ну, дай Бог, побачимо, звичайно, насправді, як воно буде далі відбуватись. Все одно там буде велика частина. Все одно вони доїдуть до фронту, треба розуміти, і якось вони воювати будуть. Це однозначно, стріляти будуть і так далі. Думати, що вони просто як в 41-му році розбіжаться, ну, це було б, звісно, хорошо, але ну, я дуже сумніваюся. Я теж не буду таким оптимістичним казати, що там ось це все. Ну, обмежені перспективи може Путін і правий зараз, що це робить. Але у якійсь перспективі віддальні, так, це, ну, це поразка. Це поразка, це поразка, це криза його влади, бо вона побудована на інших підвалинах. Константине, про мобілізованих, цих нових мобілізованих, може так бути, що вони будуть просто залишені там контролювати території, ну, тобто виконувати суто такі поліцейські функції, а ті, що вже там більш-менш адаптовані, підуть на фронт, на передову, на нулі будуть, в принципі, вже підготовлені воювати, і це достатньо серйозна сила. Ну так, можливо, буде і так, але я вважаю, що російська система, вона така хаотична. Те, що ви описали у цю картину, так, це було б у якійсь там ідеальній Росії майбутнього. Ні, ну вони ж так і проговорювали. Ми маємо справу з Росією Путіна, яка корумпована, яка неефективна. Тому мені здається, що буде не дуже ефективно використовані ці людські ресурси. Їх можуть кинути там в якості там гарматного м'яса. Тобто, ну, це буде типічно для от цієї моделі, яка зараз є в Росії. Якою є реакція України і світу на мобілізацію Путіна? Ну, які дії ми зараз маємо зробити, принаймні? Що треба зробити? Так, да, який план дій? Ну, не те, що треба, а що в планах. Тобто, що ми вже робимо і що треба підсилити, щоб цю загрозу, тому що це загроза реально, там же ж не 300 мільйон. Звісно, це загроза, так. Ну, я вважаю, що для України найважливіше це отримувати підтримку з боку Заходу. Військову, економічну, тобто те, що допомогло Україні зробити цей перелом у війні, який так налякав Путіна, налякав Кремль. Я думаю, що це треба, що це, ну, перш за все, мені здається, що українська дипломатія повинна працювати ще наполегливіше над тим, щоб збільшувати цю підтримку з боку Заходу. Бо це те, що, ну, українське суспільство вже мобілізовано, так, вже має певний досвід того, що може зробити Російська Федерація по відношенню до України, так. Тому зараз, мені здається, все ж таки західна допомога це є якась, ну, найважливіша ключова історія, да. Добре, я от хочу ще прийти до ядерної, скажімо, всі цієї історії і так далі, тому що, ну, вона, звичайно, зараз багато обговорюється знову в світі, після того, як Путін знову про це сказав. Ну, і це новий виток, звичайно, ядерного шантажу пішов, російська пропаганда це почала знову розповсюджувати після певної паузи. Ну, і зараз же ж відбувається Генасамблея ООН, де зібралися майже всі світові лідери. Навіть грустну лошадь туди покликали, правда, наскільки я знаю, по візі, яку дають тваринам. Він майже, втік, да, звідти. Ну, понятно, сказав свою фею, втік. Ну, тим не менше, він вже все-таки там був. Я до чого веду? Скажімо так, було дуже багато за останні кілька днів різноманітних заяв від різних країн. Ну, в першу чергу нас, звичайно, цікавить американці з приводу, власне, цього ядерного шантажа. Були заяви Байдена про те, що, мовляв, не треба цього робити, бо американці це так не залишать. Були заяви конкретні Блінкіна про те, що, мовляв,
Америка так відреагує, що, мовляв, нікому мало не здасться. І були там різні заяви, багато кількість там експертного пулу. Наприклад, тут був достатньо впливова людина Бен Ходжес, це колишній керівник армії Сполучених Штатів Америки в Європі, який заявив, що в разі, якщо дійсно Росія вирішить використати тактичну ядерну зброю, в принципі, то американці можуть навіть не ядерно відповісти, наприклад, знищити там Чорноморський флот. Ну, це було в такому контексті сказано і так далі. І от у мене до тебе питання. Знову ж таки, сьогодні, от перед, я буквально сьогодні читав, дуже багато там американська преса обговорює, що за останні місяці Сполучені Штати через непрямі і непрямі контакти дуже багато разів доносила до Росії інформацію, що вони цього не допустять, але при цьому, от мені дуже сподобалось, здається, Вашингтон Пост написало таке слово сполучення, що вони допускають таку нуклеарну невизначеність. Тобто не сказали конкретно, що, мовляв, от ви вдарите, і ми тоді вам там Москву розбомбимо. Ні, вони сказали, що ми відреагуємо адекватно того, що ви зробите. Приблизно так. Тобто так, щоб ще й Москва коливалася і не розуміла, що буде відбуватися. Як ти думаєш, ну от наскільки дійсно Захід, і ну конкретно давай прямо говорити, Сполучені Штати готові до того, якщо Путін дійсно вирішить уже остаточно підняти ставки, наприклад, навіть жахнути ядерною бомбою там, не знаю, по якимсь лісам, чи по фронту, чи по там, не знаю, Зміїному, то ж ти сказав. От чи є це розуміння, і, наприклад, що в британській пресі, наприклад, про це пишуть, цікаво, ти ж напевно бачиш. Я бачу, що в політичні кола Заходу вони готові до того, що Путін може виявитись повним неадекватом. Оце те, що я бачу, так? А у той же час вони намагаються вплинути на нього якось через там, я впевнений, що працюють неофіційні контакти, які не афішуються. Угу. І там йдуть чіткі сигнали, що там Володі не надо. А чому не надо? Тобто, ну, вони що, з якої позиції це робиться? З позиції сили? Що, мовляв, якщо ти, то ми? Чи, ой, ну, пожалуйста, не надо, ну, ми ж як-то хорошо работали, так не хочеться уїжджати із Лондона, так хорошо здесь по-домашньому все було. Ну, я жартую, звичайно, ну, якщо серйозно. Я думаю, що тут, скоріше всього, вони... О, сорі, да-да. Я перейшов на русский, извините. Ну. Якщо це не проблема, то... Ну, я... давай, кажи вже російською, щоб було просто хоча, да. Суть в тому, що, скоріше всього, що тут нечто середнє, на самом деле. Он уже настолько себя повел неадекватно, что сейчас здесь, в западных кругах, его уже списали со счетов как некоего адекватного политика, да, какой-то части вот этого мирового концерта, то, к чему он, собственно, стремился все эти годы, он часто проиграл полностью. Вот. Но, с другой стороны, его, конечно же, побаиваются, и поэтому вот эти сигналы, они идут такие очень, не то что противоречивые, но они такие идут, исходя одновременно и из того, что угроза реальна, да, а с другой стороны, из ощущения, что, ну, Путин уже проиграл. А чому вони не можуть з ним спілкуватися так, як, наприклад, спілкувався Рейган свого часу з там умовним Андроповим чи Черненко? Сказати, це імперія зла, якщо спробуєте вдарити, то ми вдаримо ще більше. Ну, типу, ну, чому не так? От я не можу зрозуміти. Тому що Байден – це трошки іншого типу просто політик, який намагається вдовгу грати. І так, все-таки людина, яка намагається якось зробити теж ефективно, але без голосу, красивих слів. Чи от чому, як тобі здається? Ну, слушай, это на самом деле то та эпоха уже ушла, это была эпоха идеологических держав прежде всего. Сейчас мы понимаем, что как бы там Рейган был прежде всего верующим христианином, который считал СССР безбожной державой, да, там Андропов был фанатичным коммунистом. Вот это вот столкновение двух идеологий, она, собственно, и упрощала это взаимоотношение. Ну, то есть, если там безбожники, да, там как бы, а тут как бы капиталисты, которых нужно уничтожить, что ты прямо там говоришь, что вот, мы вас не воспринимаем. Ну, а тут ну, а зараз же ж іде протистояння демократії і автократії. Яка ідеологія в Росії зараз? Я не знаю. Ну, імперськість? Авторитаризм, імперськість, так. І це протистояння з демократичним світом. Ну, принаймні, це так озвучується.
Ну, це так озвучується, але я вважаю, що в Росії все одно це такий сахарний Кремль, як Сорокін писав об этом. Вот, это такая имитация империи, но это не империя абсолютно. И вот мой опыт жизни внутри России показывал, что на самом деле вот это вся как бы то, как в западной прессе описывается Россия как некое такое неоимперское государство, ну, это на самом деле полная чушь, потому что в России сейчас нет идеологии. Есть идеология личной власти одного человека, Владимира Путина, который мечтает оставаться правителем России вечно, насколько ему хватит здоровья. А здоровье он любит демонстрировать своим оголенным торсом, как мы видим, что у него все в порядке там со здоровьем. Да, он любит это подчеркивать. Хотя сейчас он уже, конечно, очень сильно сдал. Вот. Но смысл в том, что это... История как бы такого авторитаризма, персоналистский режим, который неизбежно заканчивается со смертью его лидера. Вот. И поэтому здесь я не вижу никаких там имперцев вокруг него, которые подхватят знамя, да, Патрушев. Когда он умрет. Ну, Патрушев, его сыночек. Еще один старец, да, который тоже пытается бодриться, да, или там Шойгу, который достался в наследство от Ельцина. Это все очень разные люди. Они сейчас боятся, да, Путина, потому что ему, как я уже говорил, что ему очень сильно там везет, да, вот он везунчик. И пока он ему везет, но сейчас ему уже перестало везти. То есть вот вся эта история с февраля – это история невезения. То есть это, конечно, история ужасная в плане того, что там в плане гибели тысяч украинских людей – адской вот этой войны, все разрушения городов, но с точки зрения некой исторической перспективы, это сплошное поражение России, потому что Кремль пытался сделать одно, а получилось другое. Слухай, ну тоді в мене от таке питання виникає. Якщо навіть, ну от окей, це персоналістська історія і так далі. Але виходить, що Путін зараз говорить і цими референдумами, і ядерною зброєю, що смотрите, ребята, я хочу залишитися при владі. Мені насрать, яка буде ціна. Ну, що я розумію, що я здохну, якщо в мене не буде влади, тому я готовий піти на будь-що. І отут виникає тоді питання, чи вірять йому з тією ядерною зброєю, чи американці просто будуть далі гратися в гру, як вони там це називають, варити жабу повільно, щоб вона не вистрибнула. Ну, так вона вже починає вистрибувати. Тобто Путін зрозумів, що якщо все буде тривати так, як воно тривало, то, ну, все закінчиться досить швидко. Тому він намагається підняти ставки. І от тут і виникає головне питання, що ж буде робити Байден в даному випадку. Якщо вони дійсно вирішать от використати тактичну ядерну зброю. От, наприклад, умовно кажучи, навіть без великих жертв, але просто сам факт її використання вперше там, з якого там серпня 45-го року. Ми опинимось у новому світі, у якому знову використання ядерного оружия знову буде актуальним. И это, ну, на самом деле сложно описать контуры такого мира. Как бы, это некое табу, которое было заложено во времена Холодной войны и сейчас. То есть если Путин этот табу нарушит, то, ну, на самом деле сложно представить. Ну что, все ядерную зброю почнут себе робити? Я думаю, очевидно, что будет відбуватися. Все вирішать, да, что окей. Все начнут снова. И мы можем стать свидетелем того, что ядерные конфликты возникнут там не только... с участием России, ну там Индия, страны, Пакистан. Которые имели Индия, Пакистан, да, которые имели уже давние в этом плане напряженности, да, сейчас ощутят, что вот можно, настало время. Северная Корея, опять-таки. Так, а, ну, а американці це допустять? От мені просто цікаво. Ну це ж фактично, ну я не скажу закінчення Пакс Американа, але це історія про доктрину Трумена, там всі діла, які в принципі є стовпами американської політики вже з часу, коли вони стали світовими лідерами. Тобто от я ж чому і питаю, це ж реально момент істини. Вони не можуть дозволити Путіну використати ядерну зброю. Чи я неправильно розумію суть подій? Ну, а які є у них рычаги на самом деле воздействуючи? Військові. Банально військові. Американська армія, яка, ну, в порівнянні з російською, це навіть не радянська американська армія, це армія, ну, просто армія 20-го століття і армія 21-го століття, причому нам номер один. Ну, це світова війна тоді буде. Ну, так... Реальна світова, третя світова війна. Застосування ядерної зброї – це ще є початок, ну, принаймні, так, yes. Такий. Так. Тому дешевше ж не допустити і конвенційними методами це стримати, ніж потім думати, що з цим робити. Вот это же экономично навіть дешевше. Ну, экономично так. Ну,
Я насправді зараз ми у ситуації невизначеності великої. Тобто ми можемо зараз фантазувати з приводу, хто що зробить. Що британська преса пише? Дуже цікаво, ти ж, я думаю, слідкуєш. От що говорять британці, тому що це теж ядерна країна. Звичайно, не порівняно з кількістю у Росії, але от це союзники американців і так далі. От що пише британська преса? Я не про Лістрас, там все понятно. А от саме ну, от, британський істеблішмент, британські журналісти, медійники. От, яка думка в Британії зараз з приводу цього двіжу ядерного? З одного боку, вони всі підтримують Україну, з іншого, я вважаю, що зараз британське суспільство хвилює більше їх економічні проблеми. А ядерка їх не хвилює, да? Якщо вдарять ядеркою десь по Україні, да? Ну, тобто це хвилює, але я бачу, те, що я бачу на вулицях, ці плакати «Не платіть Energy Bill», как бы, з 1 октября, того, що, вот то, що я вижу, да, вот реальність така. Вот, поскольку вот сейчас вот энергетический кризис и счета, которые должны всем прийти в октябре, это сейчас, мне кажется, прям очень сильно всех волнует. И мне кажется, общество британское еще не дошло до осознания того, что ну, есть реальность там, ядерной войны, Третьей мировой и так далее. Все-таки, как это сказать, коллективный разум, он не адаптируется так быстро к вот, переменам, которые сейчас происходят. Ну, от були такі, принаймні, повідомлення, що у Лістрас є один з викликів – це переконати суспільство британців, що у цьому винна все-таки Росія, а не те, що там санкції накладені, які вони там можуть виходити і просити зняти з Росії. Ну, принаймні, Росія там же ж розганяє ці протестні рухи. От, чи є ще цей виклик, чи це так? І ну, друге питання в мене буде теж прояснити позицію Лістрас, тому що до своїх виборів на посаду прем'єр-міністрки вона доволі жорстко з приводу ядерної зброї висловлювалась і прямим текстом, що вона готова застосовувати ядерну зброю. Так? А от в ООН, коли вона виступила, вона навіть, здається, фрази не говорила про ядерну зброю, вона це назвала бряцканням зброєю. Тобто її позиція пом'якшилася, і з якою метою це робиться? Вже перше питання це про... Ну, скажімо так, це були предвиборні, з однієї сторони, да, заявлення якісь. Тепер вона вже розсуждає в качестві діючого політика і не може бути столь радикальною в суждениях, вот, як мені кажеться. Ну, з другої сторони, ну, мы находимся сейчас все в ситуации как бы в совершенно непредсказуемой, да, и ситуации совершенно небывалой. Поэтому я просто сейчас вот как бы я стараюсь воздерживаться вообще от каких-либо там резких высказываний, потому что на самом деле ситуация действительно как бы абсолютно непредсказуемая. И мы сейчас вернулись даже не во времена холодной войны, такого еще просто не было, потому что, опять-таки, я же говорил, что во времена холодной войны было некое представление обеих сторон о том, на что они способны, да, когда вот мы говорим о коммунизме, да, и неком таком... Западе коллективном, да. Консервативном Западе, да. Это как бы... была одна модель совершенно. Сейчас как бы абсолютно непредсказуемая ситуация, то есть непонятно, какую позицию займут, например, там, те державы, благодаря которым Путин сейчас поддерживает российскую экономику, это Индию и Китай. Угу. Какая позиция? Вот сейчас мы про це поговоримо трошки пізніше. Да, я ще хочу все-таки повернутися до мого першого питання. Чи доводиться Лістрас доводити британцям, що винна Росія? Да, приходится, да, да. Тобто не всі розуміються. Потому что все, многие ощущают, что это все последствия Брексита, и, ну, и прямо скажем, это действительно повлияло очень сильно. Выход Британии из Евросоюза повлиял очень сильно на экономическую ситуацию. Вот. То есть сейчас вот эта вся ситуация с санкциями и всем российским энергетическим шантажом усугубило все, но как бы изначально все-таки ситуация все-таки связана экономическая ситуация с Брекситом.
тут я абсолютно убежден. Вот. И британское общество сейчас, да, оно находится в ситуации, когда ему нужно... Есть определенная поддержка вот, политики консерваторов в том плане, что противодействие России, да, но в то же время есть и огромное разочарование в экономическом плане. Вот. Удастся ли найти какую-то формулу, которая... Ну, сейчас я знаю, что масса всяких придумывается мер поддержки домохозяйств, которые сталкиваются с вот этим energy crisis, yes. Вот, поэтому сейчас не знаю, как они сумеют ли они вот найти некую формулу, которая удовлетворит британское общество. Ну, то вже їх питання, хоча, звичайно, тут і наше питання полягає в тому, що зрозуміло, що Британія один з наших головних союзників, який, слава Богу, поки що там допомагає, як може, за це їм величезне дякую, як би там не було. Так от, з приводу Індії і Китаю, то ж ти сказав, якраз ще одне питання, і, напевно, найбільше. Я думаю, ти звернув увагу, що весь цей двіж з референдумами і новим ядерним шантажем пішов після того, як товариш Патрушев злітав до Китаю. Де він там таємно мав зустріч, яка абсолютно ніяк не коментувалася, з найвищим керівництвом китайським. Відповідно, виникає питання. Ну, я особисто просто впевнений, що насправді Китай і Росія давно вже підписали якийсь аналог пакту Молотова-Ріббентропа, просто ми поки що про це не знаємо, але я впевнений, що він є. І взагалі Китай насправді має набагато більш зловісну роль, ніж хтось собі може уявити. Я впевнений, що вони, що Росія це був їх такий пробний шар, вони теж збиралися і збираються воювати, тільки трошки пізніше. Думаю, що тепер, звичайно, ситуація трошки для них змінилася, тому що, ну, очевидно, Росія, як ти сам сказав, має стратегічну поразку, але тим не менше своїх планів вони не відмінилися, Цзіньпінь просто зараз дивиться і думає, що йому робити далі, але плани свої він не міняє. Відповідно, питання таке. От уявімо собі, що Росія використовує тактичну ядерну зброю, Захід хоче відповісти. Що буде робити Китай? Багато хто говорив, що Китай в цій ситуації не стане на бік Росії, тому що він теж не хоче ядерної війни. От як тобі здається? А Індія, яка теж, до речі, ядерна держава? От твоя думка. Ну, тут тоже сложно на самом деле сказать, но мне кажется, что сейчас Китай очень сильно смотрит скептически на вот то, что делает Россия. Как бы там Патрушев там не визитировал в Пекин, но все равно они понимают, что Китай очень сильно не, как ты верно заметил, что он собирается воевать, но попозже. Uh-huh. Это как у товарища Джоу Энлая спросили, а что вы думаете о Великой Французской революции? Он сказал, что еще рановато давать оценки. От, здається, це міф, пане Скоркін, до речі, подейкують про цю історію, що ви там просто неправильно приклали. Говорять, що, да, ну, да, это не до речі, конечно, исторический, потому что речь шла о французской революции 1968 года. Ну, отож, да. Но тем не менее, мне нравится эта история, она, по-моему, очень отражает китайское мировосприятие. Окей, от вдарили ядерною бомбою. Американці щось роблять у відповідь. Що буде робити Китай? Давай спробуємо спрогнозувати, наскільки це можливо. От вони стануть публічно на сторону Росії чи ні? Ні, не думаю, що стануть на сторону Росії. Я думаю, що буде озабоченість, але не більше того. Не думаю. Ні, Китай зараз не в тому состоянии, щоб вступати от, в відкриту, як-то вв'язуватися. Они смотрят на это, как знаешь, там, ну, я не знаю, там, ну, я какой-то, может быть, не очень корректный там образ приведу какой-то. Ну, там сидят вот эти шанхайские триады, да, и среди них сидит вот урка татуированный, который вот видите, там пальцы показывает, кричит там, типа, я... Всех порежу, да? Порежу, да, да, порежу, да. Вот, а они смотрят такие вот и кивают. Вот как-то так это выглядит. Да, і чекають, поки труп Росії попливе. Хорошо, а якщо американці почнуть цей труп робити? Ну, от умовно кажучи, дивись. Ну, от я просто чому про це кажу, тому що я, чесно кажучи, хочу людям довести, що не те, що не треба нічого боятися, але мені здається, що Росія більше понтується, ніж це реально вони спробують зробити. Але, ну, от умовно кажучи, Росія щось робить, американці безумовно будуть жорстко відповідати, я в цьому не маю жодних сумнівів, як саме поняття не маю. Я прислухався до слів, до речі, Бена Ходжеса. Мені здається, він не просто так говорить, він висловлює ті речі, які Пентагон публічно не може сказати. Що буде робити Китай? Він буде спокійно мовчки дивитися на те, як кінчають Росію? Ну, от умовно кажучи. Ну, я думаю, що так. Да. На самом деле, ну, тут для
Китай смотрит какие-то сценарии, да, определенные, как это будет все происходить, например, если пойти вот против сложившегося некого мирового консенсуса. Да. Вот сейчас Россия очень резко пошла по линии там, собирания земель Советского Союза там, или там, Российской империи, не знаю. Стал превратившись в такого мирового турку, хулигана. Вот, Китай смотрит, стоит ли делать так на самом деле. То есть по-прежнему вопрос Тайваня, как бы он остается таким зависающим и не смотрят, то есть что происходит, как реагирует мир, да, на вот все это, как реагирует Запад, как реагируют страны третьего мира. То есть это очень важно, еще вот реакция вот этого как бы не западного мира, да, который сейчас тоже как бы, то есть очень хорошо вот мой коллега из центра Карнеги, Александр Бауна, очень хорошо это описал как некое такое мировой футбольный матч, в котором большое количество болельщиков. Вот у России на самом деле большое количество болельщиков. Это люди, которые, это страны, которые там по тем или иным причинам ненавидят Запад. Это вот страны того, что мы привыкли называть там третьим миром, да. Вот они сейчас смотрят, им нравится, что Россия вот так вот бросила всем вызов, да, и они болеют за нее. Но это такое, вот именно что боление, да, вот что такое футбольный болельщик? Это же не человек, который выбежит там забивать гол за свою команду. Он покричит на трибуне, прежде всего. И вот в этом смысл, как мне кажется, сейчас вот этой всей, вот этой якобы существующей в мире большой поддержки России, со стороны там, Китая, там, Индии, не знаю, арабских стран, Турции. Это все как бы выглядит так, что люди смотрят и просто болеют, ну, там, молодцы. Там, вот. И бабло зарабляют на да, России. А мы как бы, да, мы посидим, посмотрим, заработаем денежек как бы на этом, поболеем за вас. Вы молодцы, вы смелые. А мы нет, да. Угу. А мы, но лезть с вами вместе играть в одну как бы игру мы не будем. Ну от цікаво, вони, ну, їхня риторика, вона залежить від того, що США говорить. А це на словах, а на ну, а на справах, на ділі що вони роблять? А ви маєте в виду кого зараз? Ну, Китай, Іран, да. Ми про всі... Китай говоримо, про болельщиків оцих, які сидять і вболівають за Росію. Ну, нас... а много ли вони роблять? Вони зараз зарабатують гроші, прежде всего, на російських енергоресурсах, які зараз Росія з великим дисконтом все це продає. Вот, а от этого выигрыши там китайская, индийская экономика, Россия просто там судорожно пытается заработать себе на войну. На самом деле. Ну, пока это получается, но в перспективе это как бы, да, еще всего вот этого обвала на самом деле российской экономики нет, и поэтому пока они вот очень сильно радуются. Да. То есть Россия очень хочет быть великой державой, очень хочет ощущать себя там наравне с Китаем, но хочет ли этого Китай? И тут вся эта история про французскую революцию, я ее снова вспомнил. Хоть и 68-го года, но не важно. Но товарищ Чжоу Энлай пока не имеет. Как бы. Ну, добре. Що ж, будемо сподіватися, що Росія, скажімо так, знайде свій крах набагато швидше, ніж нам здається на даний момент. І, до речі, та мобілізація, про яку ми говоримо, яка б вона там не була непопулярною, але вона явно дуже сильно збільшить витрати на і економіку, і соціальні збурення, і те, що величезна кількість чоловіків буде просто ховатися, тікати, і, відповідно, не будуть нормально працювати, не буде працювати купа виробничих ланцюжків. Тобто, в будь-якому разі, це великий плюс, але, звичайно, є один нюанс. Все одно частина цього біологічного сміття доїде до фронту, чимала частина, і їх прийдеться утилізовувати Збройним силам України. Тому, як там не крути, але виходить, що зараз головним світовим, так би мовити, таким, знаєш, рушієм є Збройні сили України. І саме от конкретні взяти люди з автоматами, які зараз сидять на передовій, тому що це саме вони будуть вирішувати, як буде рухатися світова історія. Так що, друзі, коли ми говоримо, що Збройні сили України чимось нагадують Архангела Михайла, який прямо спустився з небес і разіть зараз змія російського, це так і є, друзі. А те, що тих болівальників дійсно дуже багато, тут Скоркін абсолютно правильно сказав. Багато хто вболіває за, багато хто проти, хтось подає водичку, хтось подає нам там вітамінчики, от, хтось нам форму навіть видає, тренує нас. Але
м'ячу бити треба все одно нам, друзі. Це треба дуже чітко розуміти. Дякую дуже тобі, Костянтине, що знайшов час. Це був Костянтин Скоркін, політичний дякую, оглядач. Дякую. Олена Вострова, Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось, до зустрічі. Па-па.